Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Зіркові гості у Дейва». І сьогодні у нас в гостях неймовірна, талановита, українська, дніпровська співачка Тетяна Тогобецька! Я найщасливіша, і я посміхаюсь, все, що було, пройде, і я не озираюсь, щастя в моїх руках. Я зможу, я знаю, я найщасливіша, і я посміхаюсь. Танечка, божеволюю від твого голосу. Дякую тобі за те, що ти знайшла час, прийшла сьогодні до нас в гостях. Скажи, будь ласка, тільки коротко для всіх дніпрян, як взагалі розпочинається ранок співачки? Ранок співачки починається з того, що я прокидаюсь, йду вмиваюсь, їм, але не завжди. Їду на навчання, коли треба, коли не треба. І потім працюю, трошки потренувалася, щоб бути в гарній фізичній формі. Ну і все, і потім працювати. Давно ти займаєшся вокалом? Я вокалом займаюсь з 2014 року, а співаю взагалі з самого малого дитинства, коли ще у мами була в животі. Ти відразу, да, зрозуміла, коли вже, ну, наприклад, тобі було 8-7 років, що ти підеш, або батьки зрозуміли, що віддадуть тебе в музичну школу, і ти будеш займатися музикою. Чи ні? Ти, як всі діти, пробувала спочатку себе, наприклад, там, грати на музичних інструментах. Ні, не вийшло. Пішла в театральне, не вийшло. Потім, бац, пішла на вокал і зрозуміла, що це твоє. Ось як приходить саме той момент, коли ти зрозуміла, що ти хочеш бути не тільки співачкою, ти ще композитор, і ти ще сама пишеш собі пісні. Вийшло все випадково. Я сказала, мама мене запитала, чи хочу я піти там грати на фортепіано. Я кажу, а давай спробуємо. А потім, мама, я там бачила, дівчатка гарно танцюють. Я пішла танцювати. Коротше, я займалась всім, чим можна, але і те, все, чим займалась, все було вдале. Але я вирішила, що після 9 класу я хочу поступити в Дніпро Арт-Коледж і така, ну, співати так співати, а коли це може ще принести якусь копієчку, а інколи не копієчку, то сумістила приємне з корисним. Коли ти сказала батькам, що ти підеш навчатися в Дніпро Арт-Коледж на музичне відділення, вони сказали, Таня, да, молодець, або ж все ж таки, ні, йди на лікаря, співати це все добре, але хто буде заробляти, хто буде приносити кошти в родину? Все ж таки, знаєш, кошти зараз відіграють дуже велику роль в нашому житті. Я тобі скажу так. Всі мої починання або якісь ідеї безглузді, інколи навіть неймовірні ідеї, батьки підтримують, тому що я єдина неповторна і одна в сім'ї, тому Таня, давай, мачі. Ну і все. Ну, це добре, знаєш, коли батьки підтримують своїх дітей. Взагалі хочеться, знаєш, розпочинати наше ось таке з тобою спілкування про творчість, про перший твій крок. Можливо, ти вже виступала на якихось великих фестивалях музичних. Можливо, ти вже брала участь в талант-шоу нашої країни. Або де б ти хотіла, щоб ім'я Тетяна Тогобецька світилось в нашій країні? Я 4 рази відправляла анкету на «Голос країни», на «Голос діти», ще був «X-фактор», але я ще тоді розуміла, що моїх вокальних здібностей і мене як персони, як вокалістку ще не візьмуть, тому що я ще дуже-дуже зелена і мала. Тому я сказала, так, якщо мене не беруть поки, я можу зробити так, щоб через 3-4 роки, коли ще мала була, підрости, дотренуватися, прокачати свій скіл, і все, і потім можна буде рвати сцену. Наразі, де ти співаєш? Я знаю, що ти активна, дуже особиста активна творчість Дніпра. Тебе можна побачити всюди, мабуть, у всіх закладах нашого міста, де відбуваються заходи. Ось скажи, будь ласка, чи не казали батьки, Таня, ну, може, вже не потрібно співати, як то кажуть, по кабаках. Можливо, знаєш, ти вже дівчинка доросла, вже потрібно думати про своє майбутнє. А не казали, Тань, ось давай так, кабаки, все, стоп. А ти ні, мама, це гроші, я буду і ходити, і співати, і дарувати людям творчість. Я тобі більше скажу. Вийшло так, що коли я сказала мамі, що я буду співати по закладах, вона така, ти що? Та ну, а якщо будуть там клеїтися, чіплятися, ще увезуть тебе кудись там. Я говорю, ма, спокійно. Там є охоронці, там спокійно. Ну як, поки тверезі. Але Я-то знаю, що я теж можу на горіхи надавати. Ну, я та дівчинка не маленька, мені 180 сантиметрів зросту, і рука в мене теж тяжка. Якщо що, каблуком, да? Каблуком в лоба, і все нормально буде. Ну, а було таке взагалі, що, наприклад, хтось там перебрав і таке, мала, ходь сюди. В мене питались про те, скільки я вартую на ніч, я сказала, що у вас таких грошей немає, ви не потягнете. Взагалі, як ти гадаєш, в шоу-біз потрапляють через ліжко? Чи це ж все ж таки міфи там минулих років? Якщо б всі потрапляли через ліжко, то я б вже була у великому шоу-бізі. Тому, Давиде, я тобі прошу, ну, не вигадуй дурниць. Тому все що... тільки через свій талант та творчість. Звісно. Добре, ми поговоримо ще про твої творчі надбання. Хочеться запитати у тебе про особисте. Чи вільне серце Тетяни Тогобецької? Тому що наші фанати цієї програми часто питають, коли особливо дівчата у нас в випусках, а чи вільна ця дівчина, ця прекрасна пані, чи ні? Як твоя душа зараз зайнята кимось? Як бачиш, обручок нема. Але ну ні, ну дивись, Тань, це, знаєш, обручка – це не факт. Обручка – це що? Це коли є обручка, ти вже там не наречена, а вже жінка. Зрозуміло, так? А чи є в тебе так кохана людина, з якою ти можеш погуляти нашим прекрасним містом? Або, наприклад, ну набридло все, знаєш, ти кажеш йому, ходь сюди, сіла там з ним, поговорила, він каже, та, мала, все буде кльово, поїхали там, наприклад, в Київ. Поки що я сильна, самітня та незалежна, але... Можете написати мені у Інстаграм, я подивлюся на вашу профіль. Взагалі, чи легко з тобою познайомитись, ось, наприклад, самому звичайному пересічному хлопцю з Дніпра, який буде йти по вулиці, бо я знаю твій характер, він у тебе такий артистичний, знаєш, трішечки такий гоноровий. Тому що ти дівчина, і ти маєш за собою постояти, правильно? У нас 21 вік на дворі. Коли кажуть, що жінка сильна, вільна і незалежна, то насправді, на жаль, це зараз так. Бо я думаю, що дівчата повинні все ж таки бути такі ніжні особистості, а хлопці повинні за ними піклуватися. Але зараз трохи все по-інакшому. Тому, хлопці, будь ласка, ну давайте почнемо дивитись за нашими неймовірними дівчатами. Скажи, будь ласка, з тобою можна познайомитись просто ось так на вулиці? Спокійно. І я так познайомилася дуже з багато знайомими, які вже, ну, спілкуються зі мною дуже так довго. І я випадково познайомилася на вулиці з співачкою Ксенією Брідж. Ось, і потім співала з нею разом на одній сцені, і я така, о, Ксюша, привіт! До речі, про співачок, так, у нас дуже багато талановитих співачок в Дніпрі, а в Україні ще більше. Чи є співачка або співак, який тобі імпонує? Ти така думаєш, ось я би хотіла бути схожою саме на цього артиста. Чи ти все-таки самобутня, яка шукає саме свій, знаєш, якийсь творчий тандем, підхід, де хочеться розвивати саме себе? Чи все ж таки ти підглядаєш там, наприклад, мені там подобається творчість Тіни Кароль, я хочу бути схожа на неї, чи ось такого немає? Я тобі скажу так, можна бути самобутньою, шукати свій шлях, але спиратися на досвід інших артисток і артистів, які вже пройшли цей шлях, які вже наступали на якісь певні проблеми, якісь незгоди. Ось, тому я дуже-дуже поважаю таку виконавицю і гурт, як The Hardkiss. Я була в них на концерті у Театрі опери і балету, і я тобі скажу, що, ну, в мене мурахи просто йшли ось так по шкірі. Я така, вау, я теж хочу отак от приїхати, там, наприклад, в своє місто Дніпро, коли буду вже досить популярна, і щоб люди мене 4 рази просили заспівати на біс. Це дуже круто, дуже. Я сам дуже, знаєш, полюбляю творчість The Hardkiss, Юля Саніна. Ви найкраще. Звичайно, ще хочеться у тебе запитати, чи плануєш ти переїхати після навчання з Дніпра до столиці, як всі молоді, талановиті артисти, артистки, актори, хореографи, підкорювати столицю? Я тобі скажу так, можна їздити всією Україною, бути у кожному куточку нашої країни, але не знайти собі там місце. Я вважаю, що можна спробувати будь-де, можна за кордонами нашої країни, але рідне місто – то є рідне місто. Як то казали, файне місто Тернопіль, тільки в нас любий та коханий Дніпро. все ж таки будеш розвиватися в Дніпрі. Поки так. Чудово, Танечка, ми будемо з задоволенням, наша вся знімальна команда, ходити до тебе на концерти, це я тобі обіцяю. Танечка, ми з тобою, знаєш, з інтернаціональних родин, ти як справжня єврейка. Скажи, будь ласка, чи є у тебе вдома свої якісь сімейні цінності, або, наприклад, як дівчинка, виховання, наприклад, у вас відрізняється від дівчинки там українки або ж інших? Розкажи, будь ласка, бо у нас, наприклад, дівчатам взагалі все заборонено. Як у вас? Я не знаю, тому що в мене сім'я дуже проста. Мені здається, я найбільш віруюча людина в своїй сім'ї. І як би так не казали, але кожну п'ятницю я запалюю свічки. Сьогодні в нас запалювання свічок о 19:56, якщо я не помиляюсь. Тому чекаю після тренування, вийду і потім запалю свічку, прочитаю молитву та попрошу, щоб все було добре, щоб менше було обстрілів. Але не все так погано, тому що я найщасливіша, тому що, слухай, оточують мене люди, які роблять життя кращим. І навіть зараз ми з тобою та знімальною групою сидимо ось тут і можемо просто поговорити про щось таке душевне, про щось життєве, і це круто. І у вільному, мирному Дніпру, і це все завдяки Збройним силам України. Так. Тому, друзі, не забувайте обов'язково робити донати, адже це важливо. Дякую вам, наші захисники та захисниці. Повертаюсь до твоєї родини з дитинства. Можливо, саме твоя родина казала тобі: Танечка, ти повинна там кожну п'ятницю робити все або ходити. Ось, наприклад, як українці, і я, як християнин, ходжу кожної неділі в церкву, в храм. Як у вас? В мене це за покликом серця. Я вирішила, що 2 роки назад я хочу взяти єврейське ім'я. І як воно звучить? Тейла. Тейла. Так, що в перекладі з івриту хвала або слава, тобто щось таке, що знають всі. Ось, і я вирішила, що я хочу ходити в синагогу, я хочу трошки ближче дізнатися про культуру, історію свого народу, коли дізналася, що в мене коріння є єврейське. Ось, потім у бабусі питала, а що там, а як там. І все, тепер ми з сім'єю ходимо на такі найбільші свята у Мінору, відмічаємо ці свята та згадуємо, чому ми їх святкуємо. Танечка, ось не можу, знаєш, мені, мабуть, люди не пробачать. А ти знаєш якісь єврейські пісні? Пісні, так. А можеш кусочок заспівати? Давай. Але це буде не на івриті, а на ідиші. Добре. Un mir seinen alle Brüder, oi oi alle Brüder, und mir singen freilach Lieder, oi oi oi, und mir halten sich in einem, oi oi sich in einem, als lech ist nicht bei keinem, oi oi oi. Мені так сподобалось особливо «Ой-ой-ой, ой-ой-ой». Ми продовжуємо далі. Хочеться запитати у тебе, ти зараз на 4-му курсі, так? Так. Тобі ще трохи, і ти вже будеш випускниця, дипломована. Як взагалі, що тобі за ці роки дав саме Дніпровський арт-коледж? Знаєш що, відчуття впевненості у собі, що потрібно пробуватися, тому що поки ти сидиш на своїй дубці і чешеш потилок, нічого само собі не прийде. Ти повинен шукати собі якусь роботу, виходи там на медіа, знайомитися з людьми, писати пісні, шукати аранжувальника, який буде тобі писати ці пісні. Щоб тобі написали пісню, ти шукаєш гроші, бо батьків не хочеш принципово просити, але всі ми знаємо, життя в нас тяжке. Признавайся, свою композицію «Я найщасливіша» написала ти, чи тобі все ж таки написали, а ти тільки виконала? Давай так, текст я писала зі своїм викладачем, музику ми писали також разом з ним, тобто ми під фортепіано сіли, там пограли. Я сказала, що давай писати про те, яка щаслива, тому що про кохання не хочу, про війну не хочу, вже пісня про війну є, але не дуже хочеться, щоб вона була популярною, тому що хочеться все ж таки миру. І вирішила я, що, знаєш, отак от в діалозі я кажу, а що писати про те, яка я щаслива? Він каже, а чого ні? Коли наступна пісня, яка і про що? Наступна пісня вийде, я так думаю, у жовтні місяці. Вже незабаром? Так, дуже-дуже, дуже скоро. Вона буде про трохи нерозділене кохання, але як вийти з цього нерозділеного кохання, сильною та, я вам скажу так, неображеною. Відразу проситься запитання, хто надихнув тебе на цю композицію? Можливо, хтось десь у Дніпрі, обов'язково знайдемо, розбив серце Тетяни Тогобецької. Не розбив, він просто відповів так, не так, як я хотіла. А хто це був? Давай розкажу. А не буду я казати, ось підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку і там все дізнайтеся. Але, шановні телеглядачі, у мене можна побачити, що я з цією людиною проводжу дуже багато часу. Це єдине, що я можу розказати. Ну що, друзі, поговоримо далі. Тенечка, ну і передостаннє запитання, яке хочеться тобі задати. Чи плануєш ти, можливо, найближчим часом, брати участь в якомусь талант-шоу? Не знаю. Я вирішила, що ось якщо мені там на очі потрапиться якась там анкета або кастинг, то так. Але принципово шукати кастинги, якісь участі, шоу я не буду. Якщо ти, наприклад, мені подзвониш і скажеш там «Алло, Таня, там в Києві неймовірні дуети!» або ще щось як було, тоді так. «Алло, Таня, давай, швидше!» І наостанок, що тебе надихає і які плани на майбутнє? Мене надихають люди, мене надихають такі яскраві персони, як ти, Давіде. Ось, і що буде далі? Чесно. Я не знаю, бо я живу зараз тільки сьогоднішнім і завтрашнім днем. Але я живу ці 2 дні щасливо, спокійно та дуже активно, тому що навіть зараз, після цієї зйомки, я їду на тренування. Це просто дівчинка, знаєте, іскра. Все встигає, я дивуюсь, друзі. Якщо ви ще не знаєте, хто така Таня Тогобецька, вам потрібно обов'язково передивитися цей випуск, підписатися на її соцмережі, або, можливо, просто почекати, поки вона буде йти на Європейській площі. Ось так, це були зіркові гості у Дейва. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви дивитесь, коментуєте. Дякую тобі, гарного, вдалого тобі дня і обов'язково ще чекаємо в себе в гостях. До зустрічі!